вечір. В ефірі програма «Крапки над і». В студії працює Марія Савицька. І, як завжди, наш випуск відкриє традиційний калейдоскоп, якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 7 листопада. Стали відомі результати повторного конкурсу на посаду заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Про це йдеться на офіційному сайті установи. Згідно з рішенням конкурсної комісії, переможцем став Олександр Кушнір. І ще один конкурс відбувся в Миколаєві. Два претендента на посаду керівника комунального підприємства «Дорога» прийшли на співбесіду до Миколаївського міського голови. У списку кандидатів три прізвища. Проте на співбесіду прийшло двоє. Причина відсутності третього так і залишилась нез'ясованою. Полігон «Широкий лан» може стати найкращим навчальним центром для військових. Про це під час свого візиту на Миколаївщину повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Він зазначив, що сьогодні завершується робота над проєктною документацією, а до кінця листопада планують провести торги. Вівторок, 8 листопада. Житлова субсидія – це реальна персональна знижка при сплаті за комунальні послуги. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час селекторної наради з питань реалізації програми житлових субсидій. Як працюють над цим питанням на Миколаївщині, під час брифінгу повідомив журналістам очільник області Олексій Савченко. Яскравість барв і таємничість орнаментів – так можна охарактеризувати виставку «Степові килимки», що відкрилася в обласному краєзнавчому музеї. В експозиції представлені роботи викладача коледжу культури та мистецтв Ліани Лістунової та її студентів. Колекцію килимів, що вже побували на виставках в Києві та Туреччині, тепер матимуть змогу побачити і миколаївці. Всеукраїнський турнір з кіокушінкай карате відбувся у Миколаєві на базі спорткомплексу «Надія». У турнірі взяли участь 150 спортсменів з усіх регіонів України – від 8 років і до ветеранів старше 35. Середа, 9 листопада. Миколаївщина долучилась до всеукраїнської акції «Радіодиктант національної єдності». Вже в 16 в різних куточках України його одночасно пишуть тисячі людей. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського традиційно запросив шанувальників рідної мови до своїх аудиторій. Спілка роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує співпрацю з представниками малого та середнього бізнесу. Під час чергового засідання учасники обговорили залучення городян до співпраці з місцевим бізнесом. Члени клубу щотижня проводять засідання на різних тематичних зустрічах. І цього разу обговорювали проекти, що стосуються облаштування робочого місця для тимчасових працівників. Четвер, 10 листопада. Відбулася чергова 8-ма сесія Миколаївської обласної ради. На розгляд депутатів було винесено понад 40 питань. Це засідання найбільше запам'яталося емоційною промовою керівника області Олексія Савченка. Цього ж дня відбулася позачергова сесія Миколаївської міської ради, яка отримала назву «Бюджетна». Втім, ще до початку розгляду бюджетних питань Олександр Сінкевич висловив подяку співробітникам поліції, які напередодні знешкодили двох правопорушників та запобігли вибуху бойової гранати біля ринку «Колос». У Миколаєві також відбувся конкурс масажу в рамках фестивалю «Живи здорово». За звання кращого майстра змагалися учасники з різних міст України. Подібний захід в Миколаєві організували вперше. П'ятниця, 11 листопада. Актуальні питання малозахищених верств населення Миколаївщини обговорили під час брифінгу в обласному департаменті соціального захисту. Також під час спілкування з журналістами співробітники соцзахисту нагадали про доцільність оформлення субсидій, до чого миколаївці сьогодні підходять з побоюваннями. Ювілейний 135-й день народження відзначила Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирюва. Святкові заходи розпочались з серйозної справи науково-практичної конференції. Триває цьогорічна спартакіада журналістів. 10-м видом спорту, в якому свою вправність показали представники миколаївських мас-медіа, став більярд. В цілому ж перегони присвятили Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро і включили спортивні змагання, які входять до олімпійської програми. Субота, 12 листопада. У Миколаєві на будівлі міської ради демонтували радянську п'ятикутну зірку, яка символізує єдність світового пролетаріату п'яти континентів землі, та замінили її на державний герб України. Миколаївський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді провів 7-му всеукраїнську конференцію «Мій рідний край. Моя земля. Очима сучасників». Цей захід присвячений 25-річчю незалежності України та 70-річчю створення Миколаївського обласного центру туризму. Цього тижня подвійний інтерес журналістів викликав аеропорт Миколаїв. З одного боку, підприємство знов зустрічало потенційних інвесторів з Дубаю. З іншого боку, обласна влада цей візит проігнорувала.
В наступному матеріалі представлені всі сторони. Потенційні інвестори з Об'єднаних Арабських Еміратів вже втретє відвідали Миколаївський аеропорт. SkyOne – потужна авіакомпанія і має досвід, в тому числі, з будівництва та відновлення аеропортів в різних куточках світу. Але візит її представників викликав далеко неоднозначну реакцію, в першу чергу серед керівників області. Аеропорт знаходиться в нашому перспективному плані розвитку, і у мене сьогодні є три компанії, я про це не хочу казати, які запропонували нам відбудову нормального терміналу. От. Чому це раніше не було зроблено і чому саме сьогодні хтось приїхав, я навіть про це не знаю і звертаю на це як на чутки якісь. Чому? Тому що якщо б хтось серйозний приїжджав, певно, ми б зустрілися. Нагадаємо, як один з варіантів відродження аеропорту Миколаїв розглядалась його передача з обласної в міську власність, але процедура не була завершена. Начались, скажем так, предложения инвесторов. Часть депутатов областного совета сказала, что все-таки аэропорт надо ставить в областной собственности и искать инвестора. Я вам скажу, что город со своим ресурсом мог бы запустить аэропорт. Но это была бы вот та работа, где летает 1-2 самолета куда-нибудь там в Турцию или еще куда-то. Масштабно запустить, чтобы сделать здесь грузовой терминал, грузовой хаб. На это нужны достаточно серьезные деньги. Я думаю, что на это город финансовым ресурсом не обладает. Миколаївщина – не єдина область, яка зацікавила бізнесменів з Дубая. Але наш регіон вони називають одним зі стратегічних у контексті розвитку інфраструктури та ще більш важливої справи – досягнення глобальної продовольчої безпеки. З цієї сили, от цей регіон дуже цікавий нам просто. В основному, от ми думаємо про всеобщий підйом економіки. І от чому от іменно під, ну, не підбирали, от ось приїхали подивитися, що чого, що ми можемо здесь зробити. We are here just to... Ми тут для того, щоб зрозуміти, як ми можемо у співпраці з українською владою знайти інвестиції для розвитку комунікацій, економіки вашого регіону і, зокрема, аеропорту. Через аеропорт можна економіку піднімати швидше, даже сельское хозяйство. То есть пойдет вложение на аэропорт, это автоматически на весь слоях бизнесах подъем экономики быстрее бывает, чем если мы начнем с сельского хозяйства, деньги доходят очень медленно. Хоча остаточного рішення про реалізацію проєкту ще не прийняте ні акціонерами SkyOne, ні тим більше місцевою владою. Международный аэропорт Николаев очень интересен инвесторам разных стран. Это и турки, это и Объединенные Арабские Эмираты, это и немцы. То есть они заинтересованы в предприятии. Поэтому я думаю, что в ближайшее время кто-то из них в честном конкурсе, который будет проходить наверняка в администрации, в областном совете, войдет в предприятие и вложит средства для его запуска. Як повідомила нам керівник профкому підприємства, борги із зарплати перед працівниками аеропорту складають близько 4 мільйонів гривень. Сьогодні в штаті 53 особи, але якщо аеропорт оживе, фахівці одразу повернуться. З сентября 2013 года облсовет нам, несмотря на наши непрерывные просьбы, задолженность так и не погасил. С момента назначения директором ЖЭЛа Константина Владимировича 11 апреля у нас задолженность увеличилась вместо 1 200 000 по зарплате. За это время она увеличилась на 190 тысяч. То есть он по возможности привлек всех арендаторов, должников, которых можно было привлечь, выплачивал зарплату практически в полном объеме за этот период. Буквально за два дні після візиту цих потенційних інвесторів на засіданні сесії Миколаївської обласної ради стан аеропорту розглядався, хоча й доволі поверхнево. Слово Демченко Тетяна Васильовна. На запитання. В нашому пункті проєкту рішення зазначено про те, що ми затверджуємо стратегію розвитку комунальних підприємств взяти до відома. Скажіть, будь ласка, так що ж нам взяти до відома по тих комунальних підприємствах, які поки що дихають? І особливо, звичайно, всіх цікавить ситуація по Миколаївському аеропорту. Так де ж стратегія? Розкажіть, яку ж ми стратегію беремо до відома? Доведіть до нашого відома оцю стратегію, будь ласка. Яке останнє рішення по даному комунальному підприємству приймалося в сесійному залі?
В сессионном зале по данному коммунальному предприятию принималось про надання згоду на передачу майна коммунального предприятия на баланс городской коммунальной власти. Чому воно не виконано і яке ваше бачення? Воно буде виконуватися, не буде виконуватися? У цьому заключається стратегія? Хорошо, там була оговорка, якщо буде знят арешт. На сьогоднішній момент йдуть суди і арешт ще не знят. Тому я вам сказати не можу, буде воно виконано чи не буде. Перспектива – це все-таки поиск інвестора. В идеале, действительно выстроить работу так, чтобы этих инвесторов было несколько, и провести между ними открытый конкурс. Тогда мы получим максимально выгодные для себя условия. Хотя, естественно, если инвесторов много нету, то, наверное, можно согласиться и на одного. Но это должен быть реальный инвестор, который приходит и который для себя как минимум понимает, с кем надо вести переговоры. Федір Бондар, Артем Белібов, Олександр Попов, Юрій Руденко, Крапкінат і. Авдіївська промзона, шахта Бутівка, опорний пункт «Зеніт». Ці назви вся Україна вивчила на пам'ять з новини зони АТО. Запеклі бої, постійне порушення з боку російсько-окупаційних військ, так званих «Мінських угод» та режиму припинення вогню. Все це тут можна побачити на власні очі. Днями миколаївські волонтери доставили черговий вантаж бійцям на передову. Що вони побачили там? Дивимось далі. Пункт «Зеніт» – одна лінія із сумнозвісною шахтою «Бутівка». Саме сюди миколаївці привезли частину продуктів з гуманітарного вантажу. Отримують рубежі тут бійці 72-ї окремої механізованої бригади. До зони антитерористичної операції вони зайшли одразу після великих тактичних навчань на полігоні «Широкий лан». Що сьогодні коїться на околицях Авдіївки, перемір'я чи справжня війна, ділиться враженням боєць з позивним «Гарцун». То, що її немає, вона настояща війна. Днем тихо, а вечером, пожалуйста, з 8 часов до часу ночі, ну, нам віддихати не дають, будемо так казати. Вночі ми не спимо. До речі, цей чоловік міг би спокійнісінько залишитись вдома, але не всидів. Не то, що вдома не сидиться, ну, є, як я сказав, крик душі, понімаєте, за Україну. І якщо, я так понімаю, якщо ми... Допустимо, будемо казати, хоча ну, цей фронт до Києва, до Білої церкви, то тоді вже буде пізно. То краще його, я думаю, раніше встановити, і треба, щоб якось люди поняли, що ця війна нікому не треба. Війна на сході для Гарцуна не перша, зізнається воїн. Бойового досвіду вистачає. Це вже третій раз. Я 86-88 служив в Афганістані, два роки старшиною підрозділення. Потім год назад в 72-й бригаді Старогнатівка і оце знов сюди вернувся. Більшість товаришів по службі молодші за віком від цього кремезного чоловіка. Але конфлікт на Сході показав, старше покоління може легко дати фору молодим. Вони привикли комп'ютер і так далі, а ми більше, будемо казати, фізично на чому. Ну, ми привикші будемо, оце старше покоління, яке воно... Виносливість. Да, так далі. А чого? А молодіж є молодіж. Звісно, потихеньку обучаємо, розказуємо, показуємо. Ну, так потихеньку служимо. Що ж до мінських домовленостей у більшості бійців на передовій реакція однакова. Ви знаєте, нам оце за ці мінські домовленості кажуть, ну я їх не чувствую. Тому що, ну як я казав, з 8 вечора до часу ночі. Постоянно обстріл. А що його гасять? Ой, Боже. І 120-ка. І, ну, а тим більше ночі ще й навіть не розбереш. І танки. І, ну, це як треба, щоб якийсь був представник, побачив це, будемо казати, вночі. ОБСЄ там нехай. А їх бачили ОБСЄ взагалі? Днем, так, да, ну вечором ні разу. На ніч вони не приїжджають? Ні. А пропонували, щоб вони переночували тут з вами? Подивили? Та наш командир підрозділу Бахмат казав їм, що, ну не то, що казав, приїдьте, подивіться. Тобто ми не нарушаємо, нам, ну будемо казати,
Не то, що ми не хочемо воювати, але лучше нам мир буде. 72-га бригада до зони АТО вдруге зайшла нещодавно. До того ж, багато хто з обстріляних бійців залишив службу. Шоста хвиля демобілізована. Зараз залишились лише контрактники. Втім, оборони тримають, як і раніше. Ані кроку назад. Дмитро Тьосов, Марія Савицька, Олег Хусаїнов. Крапки над «і». І у нас студія безпосередні учасники цієї поїздки. Це Юрій Степанець, учасник АТО, волонтер і в тому числі заступник Миколаївського міського голови. І Володимир Лисюк, волонтер. Ну, сьогодні в такій постаті вони у нас в студії. Доброго вечора, раді вітати вас. Доброго вечора. Тож скажіть, як сталося, що ви поїхали до Сходу і, ну, власне, якою була ця поїздка? Можна я, Юрій Борисович? Власне, чому я хочу розпочати? Тому що це вже якби наша не перша з Юрієм Борисовичем спільна поїздка. Одна була раніше, влітку, ще коли ми їздили нашою знімальною групою з Наталією Ічкаловою у Авдіївку. І ми зустрілися з Юрієм Борисовичем саме там. І тоді ми відзнімали таку документальну роботу про нього як про учасника АТО. І саме тоді ми дізналися, дійсно, я вперше дізнався, що Юрій Степанець продовжує після того вже демобілізації, продовжує займатися волонтерською роботою. І коли після 14 жовтня Надія Валеріївна Іванова, депутат обласної ради, помічником і прес-секретарем якої я зараз є, прийняла рішення збирати вантаж на Схід, а вона цим займається вже дуже давно, ще з самого початку бойових дій, і «Золотий колос» відправляв, ну, скажімо так, конкретні адресні вантажі туди. Окрім цього, вона дуже багато допомагає волонтерським групам. Тоді ми вийшли на зв'язок з Юрієм Борисовичем, переговорили і, власне, спільними зусиллями збирали гуманітарний, можна сказати так, це волонтерський вантаж. Частину вантажу допоміг зібрати «Золотий колос» безпосередньо підприємство. Інші люди допомогли, Станіслав Подячев, наш громадський активіст, і Сергій Іванов, велика подяка, і Новоодеський сирзавод. Це не реклами, для, а просто, щоб висловити подяку людям, які дійсно завжди, ну, відгукуються на наші прохання. Ну і Юрій Борисович, я думаю, сам розповість, як він відгукнувся теж на це прохання, і як ми далі вже співпрацювали разом. Юрій Борисович. Ну, после демобилизации я стараюсь ежемесячно выезжать на передок, так скажем. Сколько, во-первых, у меня там служат побратимы, с кем я служил. Потом постараюсь постоянно оказывать им помощь. Ну и спасибо Володе, подключил у меня к посещению не только наших частей николаевских, тем мне больше, конечно, болит душа за них. Также я посещаю вместе с ними там эти подразделения, которые там не являются николаевскими. Тот же полк Киев-1, это киевское подразделение, относится к национальной полиции. Та же 72-я бригада, 72-я. Это Белоцерковская бригада. Поэтому стараемся посещать и наших, и не наших, то есть всех подряд. При возможности также оказываем помощь местным жителям. Потому что, честно говоря, болит сердце, когда разгружаешь какие-то грузы гуманитарные, подходят те же жители Авдеевки, там бабушки, женщины, и просят не денег, они просят: дайте покушать что-нибудь, дайте хлебушка. Ничего себе. Да. Ну, поэтому думаю, что и дальше будем продолжать эту работу. Также хочу, как и Володя, поблагодарить тех людей, которые отзываются на мои просьбы о том, что необходимо собрать гуманитарный груз, необходимо собрать там специальный груз какой-то, потому что есть определенные заказы от наших бойцов, там, то сол надо не хватає, там то. Ну, власне, які сьогодні потреби там, тому що, ну, багато раніше потрібно було все абсолютно. Сьогодні наче держава краще допомагає, але ж все одно потреби залишаються, волонтери їздять туди постійно. Діло що тому, необхідно? Діло в тому, що це ж непредсказуема війна, да? Постійно йдуть обстріли, постійно наші підрозділення попадають під мінометні розриви, під розриви градов, гаубиц. Поэтому что-то постоянно выходит из строя. Там, если даже поехали с теми же бензопилами, генераторами, то это не значит, что они там вечные. Там. Угу. Поэтому перед поездкой стараемся связываться, выяснять, что необходимо, крайне необходимо. Ну, естественно, берем уже попутно что-нибудь с собой, потому что на одной каше там не проживешь. Ребятам тоже хочется что-то вкусного, хочется тех же конфет, там, или колбаски, либо сыра поесть. Поэтому берем, что сможем достать, то и берем. Ну, останнім часом там відбувається загострення конфлікту. Яка ситуація? Що ви побачили, коли поїхали туди? Ну, власне, в Авдіївці.
Хочу сказать, я уже второй раз езжу в Авдеевку. К сожалению, ничего не меняется к лучшему, к сожалению. Как продолжались обстрелы, несмотря на то, что есть договоренность о прекращении огня, город постоянно находится под обстрелами. Днем это стрелковое оружие, в основном там гранатометы и автоматические гранатометы. С наступлением темноты, когда прекращает свою миссию БСЕ, так называемую, там, начинаются уже обстрелы из тяжелого вооружения. Серьезнейшие обстрелы. Да, серьезные обстрелы. Ну, мы прекрасно это видим по тем же сводкам, что мы получаем, что у нас каждый день гибнут ребята, каждый день. Вот сегодня буквально мы хоронили. Сегодня так он был. Да, нашего побратима в Бухском были похороны. На Бухском, прошу прощения. Это мы видим, что к лучшему, к сожалению, ничего не меняется. Ну, Юрій Борисович сказав, що в день ведеться якби стрілкотня, тобто стрілецька зброя, але справа в тому, що той момент, коли ми були, він так по скромності своїй змовчав, тому що працювали гранатомети 82-ї, ну, якби не самий такий серйозний, міномети 82-ї, не самий серйозний калібр, але в той же час, ну, якби приємного мало. Більше того, в районі шахти Бутівка і в районі промзони, відомої, сумно відомої промзони, йшов жорстокий бій на короткій дистанції. Там дистанція дійсно дуже коротка. Там відстань між позиціями, ну, близько 40 метрів всього. Просто це, щоб так люди усвідомлювали. Можна, вибачте мене, гранату докинути, навіть не використовуючи якісь механічні засоби і там підствольні гранатомети чи ще щось. І там якраз того дня йшов дійсно дуже, дуже серйозний бій. Так що нічого не міняється. На превеликий жаль, і обстрілюють і житлові квартали Авдіївки, поціляючи у блокпости наших військовиків, наших підрозділів поліції. Дійсно, розліт якийсь там присутній, і через то і гранати з АГСів, і міни, ті ж самі 82-ї, досить часто залітають у, власне, у житлові квартали Авдіївки. Так що приємного мало. Ну, якщо говорити загалом про настрій хлопців, які там на передовій знаходяться, в якому стані, скажімо так, психологічному стані вони? Здорова злість, я би сказав так. Здорова злість. Злість через те, що немає наказу наступати, немає наказу оборонятися навіть належним чином, на превеликий жаль. Розумієте? А чому так? Це ж... Ну, тому що я так думаю, що наші політики хочуть продемонструвати там світу, що ми виконуємо мінські домовленості. А наші хлопці не можуть, на превеликий жаль, навіть завдати удару у відповідь. Вони завдають, але не тими можливостями, які, власне, які наші Збройні Сили мають. От. Але хлопці тримаються, тримаються, і повірте, зараз от ми бачили на власні очі, ми з ними спілкувалися, ніяких всепропальщини там немає і близько абсолютно. Люди вже по рік-два, які вже пішли на контракт, добровольцями йшли, вони залишились там, і вони продовжують воювати, і кажуть, що будуть воювати до перемоги. Тобто ніяких упадничих настроїв там немає і близько. Ну, добре, а як ви обираєте? Ви щось хотіли додати? Ну, хотіла додати, да? Я хочу сказати, що не то, що нету панічного настроєння, а наоборот, остання наша поїздка, ребята говорять, ну, зараз немножко у них теж там багато потерь на той стороні, зараз би нам видвинутися вперед і продвинутися вперед. Тобто, ребята даже видно, що в глазах желання пойти в наступлення вже, да, готові. Тобто, ребята молодці. Володя прав, що молодці. А скажіть, будь ласка, чому саме 72-га механізована бригада? Чому? Ну, для мене логічно було так, миколаївські волонтери до миколаївських хлопців. Чому так, такий вихват? Юрій Борисович, власне, вже сказав, що ми заїжджали в 79-ку, дійсно, ми заїжджали дорогою до 79-ї бригади. Як вони там, розкажіть? Нормально, слава Богу. Тут Юрій Борисович більше розкаже, тому що це якраз його побратими, да, ну, артилерія, так, це йому ближче. К сожалению, не застали їх на місці дислокації, ми заїхали спочатку до 79-ю бригаду. Ребята сейчас находятся на передке, на первой линии обороны. Мы заехали, так скажем, в тыл. Ну, тыл там, если я считаю, ну, что тыл, да. Ну, 30 километров от линии фронта, это тыл. То артиллерия, это тыл, так, значит, ваша? Да. Заехали к ним, ребята, действительно, там, в нормальном настроении. Завезли продукты, завезли там технические средства, которые им необходимы. Там. Потом уже поехали, да, в Авдеевку. Почему именно 72-я? Потому что
Ну, 72-я сейчас находится в Авдіївці. Буде друга бригада, к другой, значить, поїдемо в бригаді. Ну, 72-га бригада тримає периметр. Тобто Збройні сили України за ними периметр. Це закономірно. Полк Київ, з яким ми співпрацюємо вже просто дуже давно, ще з минулого року, здружилися. Це ми пам'ятаємо, по так, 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 так. Вони зараз несуть патрульну службу саме власне у самій Авдіївці. І допомагають вогнем хлопцям 72-ї на передовій. Тобто, ну, вони разом виконують ту роботу, яку виконують. І зараз саме 72-й полк Київ, вони стоять в Авдіївці. Це основні підрозділи, які там дислокуються. Ну, так що ми до них в гості. Ну, і місце, знову ж таки, серйозне. Хотілося просто підтримати людей, які, ну, в дуже важких зараз умовах. Справа в тому, що Авдіївська промка – це ж її не дарма зараз називають другим аеропортом. Тобто там все дуже серйозно. Так що хотілося хлопців підтримати просто. Ну, а як волонтери? Скажіть, от ви, ну, цивільні люди, ну, зараз. Так, не страшно було їхати туди? І взагалі, як тривала ваша поїздка, як відбувалося все це? Хвалити Бога, все минулося спокійно. Тобто ми не потрапляли не під обстріли, хоча все це було близько. Але, як кажуть, Бог милував. Не хотілося б, щоб це прозвучало якось пафосно. На превеликий жаль, я обмовлюся, дійсно, на превеликий жаль, звикаєш і до цього. Перші рази, перші поїздки, ще у 14-й рік, я згадую, перші поїздки, дійсно, страх був, і страх був серйозний. А потім з часом він минувся, тому що ми робимо те, що ми повинні робити. Ну, власне, якщо я не можу в силу певних обставин зі зброєю в руках бути разом з хлопцями на передовій, то я мушу робити те, що я можу зараз робити. А з приводу Юрія Борисовича... У вас свій фронт. Так, у свій фронт, а за Юрія Борисовича, ну вибачте, він бойовий офіцер, я думаю, що він сам скаже, чи страшно йому, чи не страшно. У мене страх один тільки завжди. Я до сих пор пам'ятаю цей случай, коли стояли в окруженні в районі села Дьяково. И наш УАЗик пытался вывести раненых солдат. И, к сожалению, заехал в село, там, где находились сепаратисты. Причем они вырвались оттуда и по кругу ночью проехали, опять заехали туда же и в итоге попали все в плен. Там. Я переживаю только за одну, что, к сожалению, так у нас Восток устроен наш, что там нет никаких указательных знаков, какие населенные пункты, где поворачивать, куда ехать там. Я всегда, когда еду, переживаю, не проехать бы тот поворот и не заехать бы туда. Потому что, конечно, было бы глупо там, поехать к нашим ребятам и попасть в руки сепаратистов, не хотелось бы, конечно. І останнє запитання, тому що мені підказує, що вже не так багато часу у нас залишилось. Ставлення місцевих жителів. Якщо раніше воно було суто негативним, то сьогодні як сприймають українців? Ну, все одно по-разному сприймають українців. Некоторі вважають, що якби нас не було там, все було б по-другому, все було б інакше. Ну, це одна із тактик роботи так званого правительства ЛНР і ДНР там, да, і їх армії. Допустим, обстрелы же не ведут конкретно по украинским частям. Обязательно несколько залпов, несколько выстрелов, несколько снарядов ложат жилые кварталы. Обязательно ложат тот же там завод ксохимический Авдеевский. Для чего это все делается? Для того, чтобы местные жители негативно относились к украинской армии и как бы так выгоняли их. Чтобы местные жители считали, раз мы там находимся, то из-за этого страдают и они. Понимаете? Хотя многие уже прекрасно понимают, что к чему, что действительно стреляют с той стороны по жилым кварталам, что действительно погибают мирные жители не от снарядов украинских, а от снарядов с той стороны, что действительно украинская армия помогает местным жителям. Поэтому потихонечку, да, меняется отношение к Украине местных жителей. Ну что ж, будем сподіватися, что нарешті цей конфлікт вирішиться. Я дякую за те, що завітала до студії, дякую за те, що ви робите, дякую за відповіді. На все добре вам. Дякуємо за запрошення. Спасибо. Ну, а ми продовжуємо випуск. Актуальні питання малозахищених верств населення Миколаївщини обговорили під час брифінгу в обласному департаменті соціального захисту. Також під час спілкування з журналістами співробітники служби нагадали про доцільність оформлення субсидій. Однією з наймасштабніших програм соціальної допомоги є субсидія, до оформлення якої миколаївці чомусь підходять з побоюванням.
На сьогоднішній день, з 15-го року, значно спрощується механізм призначення субсидій. Останній законодавчий акт, який прийнятий у вересні цього року, теж вніс такі корективи до призначення субсидій. В Миколаївській області з 430 тисяч домогосподарств державною допомогою скористалось лише трохи більше 150 тисяч. Хочу нагадати, що є два види субсидій. Це субсидія на житлово-комунальні послуги, яка надається безготівково, і субсидія на призначення на надання придбання твердого палива і скрапленого газу, яка призначається один раз на рік і надається в готівковій формі. Через скрутне економічне становище в країні соціальної допомоги потребує дедалі більше людей. Система соціального захисту населення працює дуже напружено і з великою кількістю людей, які приходять до нас. Ми рахували, якщо порахувати всіх, хто приходить до органів соціального захисту населення, ця кількість людей складає більше 550 тисяч громадян. Протягом цього року працівники соціального захисту проводили роботу в сфері зайнятості населення, створення нових робочих місць та допомоги малозабезпеченим сім'ям. А в осінньо-зимовий період особливої уваги потребують бездомні. І в цьому році теж ми відкриваємо, вже відкриті 281 пункт обігріву, де є запаси продуктів харчування, теплого одягу, де можна допомогти людям. Таких пунктів збору і видачі одягу і взуття в області у нас біля 209 пунктів. Цього року на реалізацію різноманітних програм соціального захисту населення виділено понад мільярд гривень. І зараз у нас в студії Гордій Білов, заступник Очаківського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Доброго вечора, Гордій. Доброго вечора. Власне, будемо продовжувати тему субсидій. Я так розумію, не лише в Миколаєві, в цілому по області є певні міфи про субсидії. І, власне, я так думаю, їх треба розвінчати. Так, безумовно. Давайте поговоримо про міфи. Чому люди так неохоче їх оформлюють, як виявляється? Ну, тут насамперед є низка причин. Перше, ну от я можу говорити стосовно міста Очакова, та саме з тими фактами, що нам стали відомі під час роботи з людьми стосовно субсидій. Загальна кількість домогосподарств в Очакові більше 6600 господарств. Станом на 1 листопада одержувачі субсидій – це 2098 домогосподарств. План в майбутньому – оформити субсидії ще на 1800 домогосподарств. Я знаю, що суботу, неділю управління соціального захисту міста Очакова проводило активну роботу по людях, тобто ходили, робили подомовий обхід з пропозицією людям оформити субсидію. І ціла низка проблем, от про ті міфи, що ви говорите, що люди з одного боку, хтось їм сказав, що субсидія призведе до того, що будуть якісь певні складнощі в продажі квартири. З іншого боку, хтось людям наговорив, що там оформлюючи субсидію якось держава стає, ну, начебто вже співвласником тієї квартири. І люди вже це начитавшись, десь наслухавшись, вони нібито, знаєте, як не треба нам тієї субсидії, краще будемо жити так, знаєте, не треба, то і не буде. Це зараз... Наші гроші брати на сплату комунальних послуг. Я поясню. Я, користуючись нагодою, користуючись ефіром, хочу сказати, що це повністю все неправильно. І субсидія являє собою беззворотню грошову допомогу в оплаті комунальних послуг для людей. Вона, держава ніколи не буде посягати на власність чи співвласність квартири. Держава ніколи не зробить складнощі стосовно обмеження відчуження квартири. Це повністю неправильно. Ми повністю підтримуємо і політику держави, і бачення нашого губернатора, і міський голова Сергій Миколаївич Бичков також звертається до всіх. І, власне, ми разом з управлінням соціального захисту... Я перепрошую, зараз у нас на екрані є реквізити, це адреса і телефон Департаменту соціального захисту міста Очакова, так? І, власне, за цим телефоном, за цією адресою можна дізнатись докладно
правильну інформацію. Люди так? Всі прекрасно знають, де знаходиться управління соціального захисту. Начальника управління Любов Володимирівну Савчук, вона всіх чекає. Ми готові зараз. Тобто політика держави надати субсидію максимально, і це зараз ми будемо повністю її виконувати. От, тому не слухайте нікого, не читайте отих всіх інтернет якихось домислів, це все неправда. Субсидія – це є безоплатна фінансова допомога, і вона спрямована на те, щоб людям облегшити оті комунальні тарифи, оті нові ціни, що зараз ми маємо. Хто має право на субсидію? Зараз на субсидію мають право всі. Якщо оплата за комунальні послуги становить більше, ніж 15% від доходу людини, вона вже має право претендувати на субсидію. Субсидію можна оформити, як онлайн, так відправити поштовою скринькою, так особисто прийти до управління соціального захисту. І по-друге, що зараз я, власне, сам голова комісії по призначенню субсидій, скільки нам приходить заявок, ми вже лише в окремих випадках, якщо там якийсь є брак документів, то є відмови, але повністю ми всім даємо. Для людини для цього треба заповнити декларацію та написати заяву. Якщо квартира, де проживає родина чи громадянин, знаходиться в оренді, ще додати договір оренди. От тут є певні причини, в чому, от, скажімо, саме по Очакову, от ми маємо оформити ще 1800 домогосподарств. В чому, з якими проблемами ми зіткаємося? Перше, в місті проживає більше, ніж 2000 військових, котрі прописані за військовими частинами, проживають, десь знімають квартири. Люди не завжди готові підписувати офіційно договір оренди житла. І що, із-за того вже не може прийти той військовий подати на субсидію. Угу. Друге, багато будинків, багато квартир в місті Очакові. Вони, ну, не те, що брошені, але люди або отримують квартиру чи будинок як дачу, або десь поїхали на роботу в інше місто, або ще з інших причин. Таких в нас квартир та будинків близько 800. Тому тут є певні складнощі, але в будь-якому випадку ми офіційно запрошуємо всіх жителів Очакова прийти до нас та скористатися правом оформити субсидію. Добре, останнє запитання, тому що у нас замало часу залишилось. Пане Гордій, ви економіст за фахом, так? Так. На що це за такий подарунок від держави, субсидії? Можливо, варто було б, ну, я не знаю, там, підвищити рівень життя людей? Ну, я як економіст... Тільки, будь ласка, коротко. Коротко я вам відповім, що, власне, первинний продавець, скажімо, газу, є «Нафтогаз Україна». Це та держава, яка сплачує податків більше, ніж 40 мільярдів гривень. Субсидія за минулий рік була визначена, за цей рік була визначена в 40 мільярдів гривень. Тобто держава із однієї своєї бюджетної кишені надає людям, потім частина цих грошей повертається до держави. Просто таким чином держава збалансовує і ринок продавців, і ринок покупців, котрі є люди. А тим людям, котрим складно оплачувати, держава таким чином допомагає, даби стабілізувати оцей ринок. І продавця, і покупця. Ну, все ж таки, будемо сподіватися на те, що рівень життя таки в Україні буде підвищено. Ну, це також є що... заход підвищення рівня життя. Держава допомагає людям, вона й допомагає продавцеві. Тому це не подарунок, це просто баланс. Добре, я дякую за відповіді, дякую за інформацію, яку ви надали. Ну, приходьте ще до студії, поговоримо, добре, про те, як вам живе Очаків сьогодні. Дякую. І далі про таке. 155 років тому не стало основоположника степового лісорозведення, ветерана війни 1812 року, корінного жителя села Трикрат Вознесенського району Віктора Скаржицького. Майже століття ім'я нашого видатного земляка було відоме лише вузькому колу фахівців. Як повертали з забуття пам'ять про геніального творця степового лісу, дивіться в наступному матеріалі. У 1861 році перестало битися серце людини, яка зуміла перетворити посушливий степ на благодатну оазу. Віктор Скаржинський першим довів, що ліс можна виростити в степу. У родовому маєтку Трикрати він залишив нащадкам унікальну спадщину – понад 400 гектарів лісу.
Это был свой человек с нашей земли. Виктор Петрович Скоржинский и его семья – уникальные личности в судьбе нашего города и нашей области. Поэтому не случайно обращение к ним. Уничтожение их памяти – это было преступление перед историей и перед нами. Потому что человек, который оставил великолепные прогнозы на наше будущее, осуществил заселение этого края. 50 лет уговаривать людей принести тяжелейшую судьбу и личную, и зависть, и преследование, и подлости, все пережить и добиться славы при жизни. Сучасники високо цінували діяльність Віктора Петровича. Його називали головою лісоводів Півдня держави. Минуло лише 11 років після смерті Скоржинського, і йому встановили мармуровий пам'ятник у центрі Одеси. Це був третій пам'ятник в літописі міста, втім за радянської влади його розбили. Могилу в Трикратах зруйнували. Ім'я Віктора Скоржинського викреслили з пам'яті людської майже на століття. Краєзнавець Світлана Бойчук випадково приїхала в Трикрати кілька років тому і була здивована, що чи не кожен житель села досі пам'ятає про улюбленого пана Скоржинського. У нас огромное количество еще неизвестных секретов и тайн самого Скоржинского. И время от времени мы что-то приоткрываем, но многое остается за кадром. Мы не знаем, откуда у Скоржинского в гранитовой почве, самые твердые граниты мира, били фонтаны. Мы сегодня не знаем, где взять воду в теле Трикраты. Мы не знаем, как он смог организовать 90 озер и прудов. Где он брал воду? Это был человек с зелеными руками. Это был лозоходец. Статтю Світлани Бойчук про геніального лісовода випадково знайшов в інтернеті миколаївський благодійник Михайло Кондратьєв. Із його легкої руки розпочали роботу з увіковічнення пам'яті про видатного українця. Чимало зусиль для того, щоб відродити із забуття пам'ять про славний рід Скоржинських, доклав миколаївський громадський діяч Михайло Кондратьєв. Зокрема, за його ініціативи було встановлено і цей пам'ятний знак. Також у Трикратах встановили пам'ятник героям війни 1812 року. На гранітному камені бачимо дві таблички. На одній із них викарбовано вершника ескадрону Скоржинського. На іншій – історична довідка. Віктор Скоржинський – єдиний поміщик Новоросійського краю, який добився дозволу сформувати ескадрон волонтерів-добровольців на власний кошт і сам його очолив. Після закінчення війни з Наполеоном, завдяки клопотанням Віктора Петровича, всіх трикратських та мегійських сміливців нагородили бойовими відзнаками. Пам'ятник знаходиться неподалік колишньої садиби Скоржинських. Нині це школа мистецтв. У цій старовинній будівлі, що має історичну та культурну цінність, необхідно робити капітальний ремонт. Потребують догляду і рукотворні водойми, що поряд із садибою. У посушливому степу Віктор Скоржинський створив перші штучні водойми. Ось так вони виглядають сьогодні. Неподалік садиби біля зруйнованого храму архістратига Михаїла знаходиться могила Віктора Скоржинського. Її реконструювали за старими малюнками, а ще встановили бюст, видали три солідні книги. Є хороша історія, хороші люди, і як би так хорошо получается, вот идеи, которые задумываешь, они получают развитие, появляются сторонники, как бы продолжатели, мы вместе что-то делаем, как бы, ну, так легче работать, и как бы огонька больше, и все шире и шире наши границы, как бы уходят ввысь, и мы очень рады, душа радуется. 12 листопада минуло 40 днів із дня відходу до вічності громадського діяча Михайла Кондратьєва, але його справу продовжують ентузіасти. Вже стало традицією щороку проводити в Трикратах дійство «Осіннє рандеву Скоржинського». Сюди на екскурсію їдуть все більше гостей із різних куточків України, щоб дивуватися силі духу та геніальності творця степового лісу. Тетяна Бакуцька, Юрій Руденко для інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над і». Миколаївщина долучилася до всеукраїнської акції «Радіодиктант національної єдності». Вже в 16 в різних куточках України його одночасно пишуть тисячі людей. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського традиційно запросив шанувальників рідної мови до своїх аудиторій.
За дві години до початку всеукраїнської акції «Радіо Диктант Національної Єдності» до університету почали з'їжджатися шанувальники рідної мови. Всі, хто виявив бажання перевірити свої знання, зареєструвались та старанно готувались до написання тексту. Організатори заходу – кафедра української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського та коледж культури і мистецтв. Українська мова – це засіб єднання. Це не просто засіб спілкування, це душа народу, це його культура, це його минуле і це майбуття. Якраз наші студенти, наші учні, всі учасники зможуть продемонструвати, ми єдині в Україні. В стінах університету такий захід відбувається вже вдруге. Минулого року написання диктанту ініціював народний депутат України Тарас Кремінь. У 2016-му його починання продовжили, але вже більш масштабно. До театралізованої ігрової програми та патріотичного флешмобу «Мова єднання» долучилися і учасники, і організатори, і викладачі вишу. Після урочистої частини понад 200 бажаючих перевірити знання рідної мови вирушили до аудиторії. Учні, студенти, викладачі, журналісти, працівники громадських організацій, правоохоронці дружньо сіли за парти. Це буде сюрприз, це була моя була ініціатива. А як колеги поставились до цього? Вони ще нічого не знають? Об 11 годині на першому каналі Українського радіо почалася годинна радіопрограма, присвячена акції. Йшлося про історію радіодиктанту, його учасників, умови написання, а об 11.30 прозвучав текст «Україна на зламі тисячоліть». Диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Тоді її чоловік, король Генрих І, ставив усього-навсього хрестик. Тривало написання диктанту 20 хвилин. За умовами всеукраїнської акції паперовий варіант відправляється поштою на українське радіо для перевірки. Результати оголосять у грудні. Нам дуже приємно, що нас запросили, ми стали учасниками, а заклад допоміг краще як організувати і провести цей захід. Ми бажаємо усім гарних результатів і сподіваємося, що це не перший такий класний захід. Флешмоб сподобався, було весело, ми отримали заряд гарного настрою перед диктантом. Всеукраїнський радіодиктант Національної єдності – це унікальна подія, яка відбувається на українському радіо до Дня української писемності та мови. Популярність щороку зростає. І найголовніше, вважають організатори, це не перевірка знань і не хизування здобутою високою оцінкою. Важлива солідарність з усіма, хто любить і шанує рідне слово. І наприкінці ми розкажемо про спорт. У Миколаєві відбувся чемпіонат Півдня України з сили удару. Це вже п'ятий турнір з початку цього року. На змагання з'їхали спортсмени з сусідніх регіонів Херсона та Одеси. Змагалися спортсмени у трьох вагових категоріях – до 70, 90 та понад 90 кілограмів. Зважування відбулось напередодні чемпіонату під час реєстрації учасників. Записаться мог любой желающий, неважно, он профессиональный спортсмен или обычный парень, который захотел измерить свою силу удара. До змагань допускали учасників у віці від 16 років. На те, щоб вибити кращий результат, спортсменам давали по 5 спроб. Зараховували найбільш вдалий показник. Удар! 524 кілограма сили! У нас є от красивий в октагоні мішок «Силомер». Вы бьете в силомер, получается, полностью. Там стоят специальные датчики, которые определяют скорость движения и силу удара. В этот спорт я пришел год назад, просто решил попробовать ударить, сколько максимально ударю. А на сегодняшний день я не знаю, вот пришел посмотреть, хотел посмотреть, улучшил я свой результат или нет. Чемпіонат дає змогу спортсменам рухатись далі, брати участь у змаганнях всеукраїнського рівня, де миколаївці вже неодноразово зарекомендували себе як сильні суперники. Михайло Шелест в весі свише 90 кілограмів встановлював удар в 1 тонну 200 з чим-то кілограмів. Тобто там дуже великі були у нас показателі. Яніс Ляшенко показував теж сильні удари, як говориться. У нас дійсно місто насичений сильними ударниками.
Переможці чемпіонату Півдня України з сили удару отримують не лише нагороди, а й грошові премії. Наталя Якобсон, Андрій Заворотній для щотижневика «Крапки над і». І на сьогодні це вся інформація, яку ми підготували для вас. Вже завтра з оперативними новинами для вас працюватимуть журналісти телевізійних новин Миколаївщини. Ну, а я ж з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, на все добре.